Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ми соромливо і гірко ховаючи очі від сорому шепочемо, а ми маємо Єрмака, пише експерт Олександр Радченко. Це Колінда Грабар-Кітарович, вона стала президенткою Хорватії 19 лютого 2015 року. Колінда продала президентський літак та 35 мерседесів представницького класу, на яких їздили чиновники. Усі гроші вона повернула до скарбниці. Собі та міністрам вона урізала зарплату вдвічі, послам та консулам на 60%. Мінімальну заробітну плату було збільшено з 400 до 540 доларів. Витрати на освіту, соціальний сектор та медицину зростають приблизно на 3% на рік. Колінда розмовляє на семи мовах, виховує двох дітей. Старша дочка у неї чемпіонка країни з фігурного катання серед юніорів. Колінда створила національну стратегію жіночого підприємництва та випустила постанову, згідно з якою роботодавці зобов'язані оплачувати рівнозначну працю чоловіків та жінок однаково. Приріст ВВП становив 22,47%. В той же час агент НАБУ Євген Шевченко зазначає наступне, далі мовою оригіналу. Кого ще негайно має звільнити Зеленський, аби нівелювати дерибан бюджетних коштів і відновити довіру міжнародних партнерів, допомога яких наразі має ключове значення задля перемоги у війні. Суб'єктивна точка зору людини, яка січня 2016 року по теперішній час полює на топ-корупціонерів. Перший – Андрій Єрмак, корінь зла, який використовує особистий вплив на президента та розставляє своїх людей на ключові посади в державі, що дозволяє йому контролювати, отримувати зиск чи не з усіх топ-корупційних схем. Без його усунення ми просто будемо спостерігати, як одних посадовців фунтів змінюють на інших. Проте кінцевий результат від таких перестановок, на жаль, не зміниться. Друге – Денис Шмигаль. Кілька днів тому довірену особу прем'єр-міністра, а саме заступника міністра Лозинського, було заарештовано детективами НАБУ під час отримання хабара розміром 400 тисяч доларів. Це була частина відкату з тих 1,4 мільярда гривень, які Шмигаль виділив відповідному міністерству задля закупівлі генераторів та пересувних котелень на випадок повного блекауту. Загальна сума неправомірної вигоди, яку Лозинський та Шмигаль планували отримати від підрядників, по цій схемі дорівнює 7 мільйонів доларів, 280 мільйонів гривень. Досудове слідство триває. Третє. Міністр оборони Резніков Олексій, коли тендер на шалені 350 мільйонів доларів виграла компанія, про яку ніхто ніколи не чув, яка не має ні сайту, ні персоналу, ні навіть власного офісу, і яка не змогла провести прес-конференцію, аби публічно відповісти на всі питання, що так обурили суспільство, то міністр беззаперечно має піти у відставку. Але замість того Резніков, який є давнім другом Єрмака, почав виправдовуватись та брехати і зрештою сказав, що завищені ціни – то просто технічна помилка. Детективи НАБУ два тижні тому отримали інформацію щодо даної угоди і, вивчивши матеріали, попередньо прийшли до висновку, що дана угода містить у собі корупційну складову. Як наслідок, зареєстрували кримінальне провадження за статтею 191 частина 5. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Досудове слідство триває, але попередньо можна сказати, що сума, яку посадові особи в процесі реалізації даної угоди намагались привласнити, сягає 4 мільярди гривень, 100 мільйонів доларів. Даний скандал жваво обговорюється в західних країнах і задля відновлення довіри наших міжнародних партнерів потрібно призначення нової, чесної, порядної та незалежної від Єрмака людини, тому що Резніков вже отримав заплямовану репутацію і, як на мене, більше не має морального права представляти інтереси України. Четверте. Олег Татаров – довірена особа Єрмака, яка у грудні 2020 року отримала підозру від детективів НАБУ, але Зеленський особисто наказав Венедиктовій змінити підслідність у справі, тож генпрокурор забрала справу у НАБУ, скерувала її в СБУ, де Баканов її успішно і поховав. На сьогоднішній день Татаров небезпечний для сталого розвитку демократичних процесів через те, що контролює та здійснює прямий вплив на діяльність ГПУ, МВС, ДБР, СБУ, БЕБ та суди. І є жахливим деструктивним елементом в системі державних координат. На сьогоднішній день це ключові особи, яких задля виздоровлення державних інституцій потрібно негайно позбавити всіх владних повноважень. Хоча загальний перелік корупціонерів, які сьогодні перебувають на високих посадах, звісно, дуже і дуже неповний. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!